Ми з вами вивчили все про рослин, від листя до коренів і аж до стеблин. Знаєте, в котрої що вода, звідки і куди потрапляє вода? В зошиті кілька рядків пропустіть, тему уроку нову запишіть. Екологічні групи рослин, бо кожен із вас все ж таки селянин. Треба нам знати, що, де, як садити, щоб кожній рослині могли догодити. Слухайте, мені це вже набридло. Кінця цим урокам нудним не видно. Вимагаю для всіх вас негайну свободу. Хто зі мною за репчиком в дику природу? О, так веселіше, погодишся, бро? Зараз усе зачитаю я про те, як рослини живуть, виживають, як на них чинники різні впливають. Запійся, параграф, послухай мене. Настрій покращиться, сум про мене. Звісно, рослинам не можна без світла. Точно як ти, бум-бум без освіти. Тож, щоб не було тепер плутанини, ти запиши світлолюбні рослини. Береза, калина, сосна, ковила. Без сонця пригнічень, чуєш? Ага. Яблуня, вишня, троянда, жасмин. Рослини степів і гірських полонин. Звісно, ти можеш на це наплювати. Не слухати вчительку і блазнювати, не знаючи правил, твій урожай залишиться в мріях, от ти так і знай. Є і рослини, що люблять лиштінь. Ніколи на сонці садити не смій. Барбіна, конвалію, ну і мохи. Запам'ятав, краще все ж запиши. Чому ж хризантема цвіте восени? Бо день світловий вже малий у доби. Таким не страждає, скажімо, бузина. Рослинами рулить дня довжина. Поїхали далі, ще є хитруни. І світло, і тінь полюбляють вони. І вашим, і нашим такі адаптації. З них є урожай будь-якій ситуації. Липа, горіхи, бузоки, дуби. А щоб перевірити, їх посади. Прикрасиш свій дім, озеленеш планету. І вийдеш нарешті з свого інтернету. Ой, це я вімкнула розлючену мамку. А це що за камені в дивні уламки? Стоп, зачекайте, френди, моменто, не камені це, а сукуленти. На їх батьківщині спекотна погода, у стеблах листках накопичують воду. Кактус, алоє, молочай та агава, до водних рослин переходимо жваво. Глечики, ряска і біла латаття, вода і вони найріднісінькі браття. А ті, що на березі і на мілинах, вологолюбні звуться рослини. Рогіста, черета, сока, череда і наша українська плакуча верба. Ще є рослини посухосіки, до нестачі вологи вони дуже стійкі. Соняшник, диня і, звісно, кавун. І чудернацький кривий саксаун. Поїхали далі. Температура. Тут у рослин зовсім інша натура. Є теплолюбні, розніжені пані. Їм краще у джунглях, пустелях, савані. У нашій країні зростати не здатні. Ну або може, якщо лиш кімнатні. Фікуси, пальми, банани, бегонія, маслина, акація та пеларгонія. І є ще особи морозостійкі, і хоч мінус 30 рослини ці стійкі, листя скидають і сплять усю зиму. Можна назвати бузину і калину, наприклад, сосні і березі сайги, сильний мороз взагалі до снаги. Сміливо вирощують пшеницю, малину, яблука, груші, переживуть зиму. А ось на інжир, якщо падає сніг, то ти отримаєш піх замість піх. Місце зростання різне у всіх, залежить від чинників вкупі усіх. Якщо під час репу не сьорбав ти сум, то записав аж 11 груп. До зустрічі, друзі, любіть біологію, чекайте від мене нову вже історію. Хтось уже в вайбері фотки кидав, все, я побігла, закінчила, да.